Аварія на Запоріжжі та на залізничному переїзді неподалік Мелітополя потяг протаранив легковик. вас виїхав на колі із замить до того, як тим перегоном мчав київський поїзд. Водій автівки загинув на місці. Відомо, що на переїзді немає шлагбаума, а лише встановлений світлофор. Чи був він справний у момент аварії? Нині перевіряють експерти. Але вже тепер попередню слідчі припускають, що водій намагався проскочити колі на червоне світло.